Всім доброго дня! Ви коли-небудь помічали, що маленькі діточки весь час щось на голову намагаються натягнути? Ми підгледіли за декількома і от що побачили. Ой, і не солодко їм доведеться, та все ж таки цікавість бере верх. Наступний маленький теж дуже допитливий, а що саме він робить, зараз подивимось. Andrew! Ну а як же, треба ж було спробувати, що таке біле м'якеньке на землі лежить. І, здається, сніг йому сподобався на смак. Далі сюжет про випадок в магазині. І де той малюк, що тільки на дзеркалі був? Куди він подівся? Не розумію. Наостанок про розвагу, яку вигадали собі дві дівчинки. Ото матуся зрадіє, коли вони додому повернуться. Та головне, що їм весело. На те воно й дитинство, щоб веселитися і не думати ні про що. Далі рубрика «Чотири лапи». Всім па-па! Привіт, любителі тваринок! Сьогодні почну свою рубрику сюжету, який вас точно здивує. Зацікавились? Тоді поїхали! Вкусне м'ясо? Нормальне. Нормальне? Нормально. Нормально, говорит. Нормально. Нормально. Ну як вам? Говорить зовсім як людина. Ото чудосіє. А далі загадка. Де справжні пески? А де ні? Зможете вгадати? Де ти? Якщо з першого разу знайшли їх, ви молодці. Бо мене вони змусили поміркувати. Наступний наш герой зовсім не очікував, що так може бути. Ой, котику, чого ти його б'єш? Песик просто сидів і нікого не чіпав. А ви знав, що тваринки дуже класно танцюють? Якщо ні, ми вам зараз це доведемо. Так, з такими здібностями можна і уроки танців давати. Песик просто віртуоз. На цьому в мене все. А на вас чекає рубрика «Фізкульт-привіт». Бувайте! Вітаю, дітлахи! В нашій рубриці ви побачите найсмішніші відео зі спортивних подій. Влаштовуйтесь зручніше, бо перший сюжет вже починається. Мабуть, чоловік думав, що встигне перейти на ту сторону, та не встиг. Говорилося ж тобі у гороскопі, що краще вдома сидіти. А наступне наше відео про горе-боксера. Ну і що це було? Гроші треба руками бити, а не плечима. Ще й головою вдарився під кінець. Ото невдаха. Цієї дівчини теж щось пішло не так.
цікаво, на що вона розраховувала, роблячи такий удар? Не зрозуміло. Та буває, коли нібито все добре, аж раптом трапляється отаке. Ой-ой, паркан ще довго будуть ремонтувати після таких ігор на подвір'ї. Бажаю вам ніколи не засмучуватися через маленькі невдачі і завжди досягати поставленої мети. Рубрика «Родинні веселощі» попереду. Па-па! Привіт-привіт! Розваги для когось бувають веселі, для когось не дуже. Але ті й інші все ж таки призначені піднімати нам настрій. Тому почнемо з такої. Ну і стіл зламали. То й що? Все одно господині він не подобався. Буде привід купити новий. Далі про те, як одна матуся намагалася своїх діточок розважити. Розважила так розважила, що всі поперелякувались. Несподівана ситуація. Згодні? А ви знаєте, як перевірити шафу на міцність? Якщо ні, наступна дівчина вам покаже. Якість перевірено. Шафа ще довго буде стояти. Сподіваюсь, ви не почнете усі меблі в хаті перевіряти. Наостанок покажу вам, як один бідолашний фото робив. На цій веселій ноті наша передача підійшла до кінця. Я впевнена, настрій ми змогли вам підняти. Тож приходьте до нас ще. До зустрічі!